дивитеся «Перше міське». Вітаю вас на нашому каналі. Це новини на календарі п'ятниця, 22 січня. Про події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Ірина Коробко і далі про головне. Машина штрафів проти машин на євро-номерах. Українські поліцейські знов згадали про нерозмитнені автівки. Саме бідної країни Європи, саме дорога розтаможка. Рівні права у всьому в Україні. Сексизм хочуть прирівняти до хуліганства. Чоловіку, в отношении которого будет доказано такие действия, грозит как минимум штраф. Історичне об'єднання Україна відзначає День Соборності. Сьогодні також постає питання об'єднання українців, об'єднання територій і повернення територій. І всі подробиці просто зараз. Кількість нових хворих та госпіталізованих українців із коронавірусом зменшилась, усе завдяки зимовому локдауну, зазначають у МОЗ. Наразі в лікарнях менше 20 тисяч пацієнтів, тоді як у грудні число госпіталізованих сягало майже 30 тисяч. Зазначу, станом на 22 січня в країні зареєстровано 5348 нових випадків хвороби. 287 з них в Одеському регіоні. У нас падає кількість людей, які захворіли кожного дня, реєструються як захворівши на COVID-19. Ми досягли такої певної серйозної стабілізації в цих речах. Головне, що ми вважаємо, ми в змозі досягти і досягли головного ефекту від введення жорсткого карантину, це нам вдалося на початкових стадіях збити цю хвилю розповсюдження ковіду. Історичне об'єднання сьогодні Україна відзначає День Соборності. 102 роки тому було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності – одне з найбільш знакових свят нашого державотворення після Дня Незалежності. У столиці відбулися урочисті заходи за участю президента, а в Одесі поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Також через пандемію традиційне об'єднання України живим ланцюгом відбулося віртуально, а не наживо. Більш детальніше дивіться у сюжеті наших кореспондентів. 22 січня 1919 року у Києві відбулося проголошення акта злуки УНР та ЗУНР в єдину незалежну державу. В документі вказано, що землі, відірвані одна від одної століттями, Західна Україна та Надніпрянська, зливаються воєдино. Об'єднання відбулося в буремний час, не в легкі зовсім часи. Не в часи процвітання. І тим не менше, ми побачили, що от інерція і тяжіння це було надзвичайно великим. Пригноблення в різних імперіях, воно ніяк не позначилось на тому, що населення із одного з іншого боку збруча визнавали себе одним народом і розуміли себе як один народ. Президентом Об'єднаної Української Народної Республіки став Михайло Грушевський. Біля його монумента у Києві відбулася церемонія вшанування пам'яті. В заході взяли участь чинний гарант, голова уряду та спікер Верховної Ради. За словами Дмитра Разумкова, питання об'єднання українських територій актуальне й досі. Сьогодні також постає питання об'єднання українців, об'єднання територій і повернення територій та територіальної цілісності, за яку вже багато років, на жаль, багато років ми боремось, захищаючи інтереси, майбутнє. В Одесі до Дня Соборності України провели церемонію покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Шевченку. У ній взяли участь більше півсотні людей. Це ветерани, чиновники, військовослужбовці та представники патріотичних громадських організацій. Главная проблема, которая сегодня стоит перед нашим государством, мы почему-то постоянно пытаемся найти вещи, которые нас разъединяют. Да? Мы их ищем в культуре, в религии, в каких-то нормах, которые были много-много-много лет назад, забывая о том, что у нас есть более качественные исторические события, которые как раз нас и объединяют. И одно из них – это 22 января. В цілому, на думку політологів, процес об'єднання триває і на ментальному рівні. Громадянам, навіть з абсолютно різним баченням, треба навчитися шукати діалог. Принаймні, практика західних країн демонструє, що це цілком можливо. В Україні, на жаль, ще еволюційно ми не дійшли до того, щоб чути іншу сторону.
І ми завжди намагаємося її не переконати, а переломити. В цьому наша найбільша проблема, і через це якраз інша сторона починає більш агресивно себе поводити. І це з усіх сторін, насправді. Пандемія внесла свої корективи і в традиційний флешмоб. Зазвичай в День Соборності створювали живий ланцюг єднання. Наприклад, у Києві люди з українськими прапорами вишиковувалися уздовж мосту над Дніпром, символічно поєднуючи два береги столиці. Цього року традицію дещо змінили. Організатори створили його віртуальний аналог – від Києва до Сімферополя. Увесь ланцюг складається з аватарок самих учасників. До нової акції доєдналися вже декілька десятків тисяч громадян. Володимир Гросил, Віталій Гарнов, Андрій Митрофанов, Тамара Дмитренко, Перший міський Київ. Маланкарі в Одесі у міському саду відбулася фотосушка, приурочена до Дня Соборності України. Виставку організувала громадська організація «Об'єднання переселенців. Спільна справа». 22 світлини розвісили на одній з центральних алей парку. На них святкування Маланки на Буковині. Саме це свято – український карнавал, зазначив автор виставки Карен Гамбарян. Тож усі одесити могли поринути у святкову атмосферу Західної України у самісінькому центрі Одеси. Знайомство з іншими культурами насправді дуже потрібно, воно нас зближує. Коли ми пізнаємо культуру, ми пізнаємо ближче людей. Нам краще спілкуватися, нам легше спілкуватися. Буковина відіграла важливу роль у підписанні акту Злуки, тож варто пам'ятати історію та надалі рухатися у бік єднання всього українського народу, додав автор. Зазначу, Карен Гамбарян – переселенець з Макіївки. Після окупації Донбасу агресором разом із родиною чоловік переїхав до Чернівців, де і зробив світлини. Буковина була у передніх лавах цього єднання. От, і віче було, відбувалося там. От. І тому оці всі різдвяні свята, новорічні, вирішили поєднати ще й з Днем Соборності. І ми йдемо далі. Власника незаконного готелю на Посмітного, де сталася смертельна пожежа, відправили під домашній арешт. Такий запобіжний захід обрали у Приморському районному суді Одеси. Хоча прокуратура клопотала про утримання під вартою, і рішення Феміди збирається оскаржити. Власника готелю підозрюють у порушенні вимог пожежної безпеки. Слідством встановлено, що починаючи з 2014 року, підозрюваний без будь-яких дозвільних документів надавав тимчасове житло в готелі, зокрема, 30 окремих номерів для проживання. Під час пожежі на місці навіть не було вогнегасників та системи сповіщення. Полум'я швидко поширювалося через неякісні будматеріали. В зв'язку з тим, що особа, яка організувала ведення вказаного бізнесу, не дотримувалась правил пожежної безпеки, сталося займання. На підставі зібраних доказів слідчими, особі, яка організувала діяльність зазначеного міні-готелю, повідомлено про підозру. Машина штрафів проти машин на євро-номерах. В Україні Національна поліція почала зупиняти водіїв на євробляхах. Наразі лише на Харківщині правоохоронці відпрацьовують нововведення у тестовому режимі. Але потенційно ситуація може охопити всю країну, кажуть фахівці. Конфлікт власників нерозмитнених авто та МВС тягнеться роками. Та, за словами водіїв, замість пошуків компромісу, влада створює лише зайву напругу. У ситуації розбирався Дмитро Берман. Стаття у Вікіпедії під назвою «Євробляха» не має аналогів у іноземних версіях онлайн-енциклопедії. Вочевидь, це пов'язано з тим, що подібне явище є суто українським. Схема знайома в першу чергу водіям – вживані автівки на європейських номерах, де юри тимчасово возяться до нашої держави іноземцями. Але у реальності на незареєстрованих машинах потім їздять саме українці. Звісно, митні збори у такому випадку не платять. З 2012 року схема стала масовою. Конфлікт між водіями та митниками був у дещо замороженому стані, але 3 роки тому прийняли закон щодо правил ввозу авто. Щоправда, з непомірно високою вартістю розмитнення. Водіїв це обурило. Їм обіцяли зробити доступну розтаможку. На даний момент розтаможка серед всіх країн Європи, вона найдорожча в Україні. Тобто найбідніша країна Європи, найдорожча розтаможка.
Иногда это связывают с лоббированием интересов автодилерами, то есть, которые привозят новые автомобили. Я, конечно, понимаю людей, что за цену нового Deulanos, да, я лучше куплю там какой-нибудь старый Mercedes. Ну, сравнительно старый, там, пусть он будет 15-летний, это другого качества совершенно машина, несмотря на свой возраст. Камінь спотикання конфлікту закладений у акцизному зборі. Часто він в багато разів перевищує собівартість. Втім, незважаючи на протести водіїв, влада вирішила закрити питання ультиматумом. З середини січня на Харківщині Національна поліція почала штрафувати водіїв на євробляхах. Перший штраф – 8,5 тисяч гривень. При повторному порушенні – вже 17 тисяч. Водії на євро-номерах, в свою чергу, вийшли мітингувати та вимагати від МВС компромісного рішення. Наприклад, прийняття закону 3704, який передбачає менший відсоток за розмитнення. Там тарифи, ставка, так точнее, да, более-менее, так скажем, соответствующая. Не как, допустим, сейчас в действующем законе, например, если автомобиль покупается $1000, то его сейчас растаможить стоит 3. Вот, поэтому люди возмущены, никто не хочет этого делать. То есть таможится по таким вот непонятным, откуда вообще ставкам этим, кто их придумал. Данило каже, за перший тиждень у Харкові оштрафували понад півсотні водіїв на євро-номерах. Всього ж Україною таких налічується біля 300 тисяч. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков називає головним мотивом безпеку руху. Мовляв, під час аварії не завжди можливо точно визначити винуватця, адже реальним власником євробляхи може бути інша людина. Втім, юристи вважають цей привод надуманим, а водії ж бачають у євробляхах здебільшого переваги, і не лише для себе. Они позволили водителям пересесть на более качественную технику, а вследствие этого и подать, допустим, в режиме такси более качественную технику для клиентов. Понятно, что ходят там всякие слухи, они подкреплены, что некрасивым, скажем так, поведением владельцев этих автомобилей, но потому что все подпольно. Если дать людям свободно делать своє діло за розумні гроші, то ми просто повисимо качество нашого ж обслуговування. Тож власники транспорту з європейською пропискою вважають нововведення лише способом поповнювати бюджет країни за рахунок надуманих штрафів. Втім, це не скасовує факту, що схеми неналежного возу авто до України б'ють по державній кишені. А непорозуміння між євробляхарами та урядом лише зростає. Водії у Харкові продовжують протест. Сделайте человеческую растаможку хотя бы тем машинам, которые находятся в Украине. Пожалуйста. Дмитро Берман, Єгор Коваль та Андрій Мітрофанов. Перший міський. Депутати Одеської мерії підтримали відведення землі для будівництва нового палацу спорту біля аеропорту. Вони запропонували виділити ділянку підприємству «Стадіон Спартак» площею у 2 гектари. В проєкті передбачається 3 поверхи будівлі із гардеробами, тренажерним там конференц-залом, точки харчування та навіть віп-зоною. Фінансування будівництва очікується від державної програми. Втім, ніякої гарантії на це немає. Рішення щодо нового палацу спорту депутати роздивляться на найближчій сесії. В Україні сексизм хочуть прирівняти до хуліганства. Наразі зафіксували 2 відповідні законопроєкти. У них сексизмом називають будь-які образи за ознакою статі людини. За це передбачають штраф. Наскільки це дієвий метод та як розпізнати побутову дискримінацію, дізнавалася Ксенія Козак. Сексизм нав'язують нам з самого дитинства, вважає Євгенія. Вона зіштовхнулася з гендерними стереотипами ще у дитинстві. Їй розповідали, що дівчинка має бути милою та працьовитою, а хлопець – сильним та сміливим. З такими думками Євгенія росла, а потім, коли почала відходити від образу гарної дівчинки, зустріла нерозуміння в очах оточуючих. Довелося доводити, що жінка може бути різною. Про це вона навіть писала у своєму блозі, на який витратила майже 2 роки. Якщо у мене є якась мисль, мені приходилось доказувати, чому я маю право її озвучити. Тобто, якщо в точно такому ж положенні, але парень, наприклад, і він точно таку ж мисль висказує, наприклад, після мене, на нього можуть среагувати в якійсь компанії, да, людей более конкретно, типа, молодець, хорошу мысль сказав, хоча я до этого сказала їй. Про те, що сексизм прикра частка нашого життя, кажуть і в громадській організації «Віра, надія, любов».
Проявляється дискримінація не тільки у висловах та стереотипах, а й в реальному фізичному насиллі. Наприклад, випадки зґвалтування фіксують в Україні чи не щодня, кажуть у громадській організації. При зґвалтуванні, да, ми дуже часто можемо розказувати, і є такі, коли нам розповідають, що вона якось неправильно себе вела, чи вона не так була одіта. Але я колись читала дослідження однієї американської, по-моєму, дослідниці, і абсолютно розбиває всі ці наші міфи і стереотипи, бо жінки були одягнуті абсолютно різні і в брюках, і в рубашках. Про, так би мовити, правильний жіночий одяг нарідко кажуть і на роботі. І це теж одна з форм дискримінації. Коли кажуть, що я повинна бути украшенням колективу, я повинна бути типу, красивою і радувати всіх, то всі мої заслуги, над якими я працюю постійно, твої досягнення в роботі, як будто стирають. Від сексизму страждають не тільки жінки. Часто осудження чують і чоловіки, які працюють, наприклад, майстрами з манікюру чи кухарями. Це стосується і насилля. Приблизно у 8% випадків від побутових побоїв страждають так звані представники сильної статі. Боротися з усіма проявами сексизму в Україні вирішили на рівні законодавства. В державі вже зареєстрували 2 законопроєкти, в яких сексизм хочуть прирівняти до хуліганства. Чоловіку, в отношении которого будет доказано такие действия, грозит как минимум штраф, как максимум административный арест. Штрафы варьируются, опять же, в зависимости, там есть квалифицирующие признаки, впервые это было сделано, либо не впервые, но максимально административный арест до 15 суток. Однак в документі є перелік винятків. Наприклад, захист жінок під час вагітності та пологів, а також допомога пенсіонерам, скоріш об'єктивні обставини, ніж прояв сексизму. Ксенія Козак, Єгор Коваль та Андрій Митрофанов. Перший міський. Нова вітроелектростанція може запрацювати на Одещині вже навесні. Її побудували в селі Старокозачому. Електростанція має 10 генераторів по 4 мегавати. На створення об'єкту інвестували майже 2 мільйони євро. І в перспективі місцева громада зможе отримувати до 9 мільйонів гривень на рік. Зазначу, наразі на Одещині працює одна велика вітроелектростанція між Овідіополем та Грибівкою потужністю понад 33 мегавати. Зі скверу Пушкіна на привокзальній площі прибрали статуї левів. Фігури доправили до майстерні через численні пошкодження – відірвані вуха та інші частини тіла. Фахівці зроблять спеціальні форми і потім відділлють нові статуї, які згодом повернуть до скверу. За словами комунальників, надалі ці форми будуть використовувати для створення нових фігур, які згодом встановлять біля університету імені Мечникова замість старих. Фахівці додають, ці леви були створені із гіпсу, тож доволі чутливі до вандалізму. В сквере Пушкина кормят людей неопределенного места жительства. Также там собираются трудовые ребята, которые расходятся по работам. Летом там очень много ромской национальности людей, которые отдыхают. И за это время они очень сильно повредили этих львов. Пообламывали уши. Ну, то есть их надо реставрировать. Ось таким був цей день. Ви дивилися «Час Одеси» в суботу о 19:00. Дивіться підсумки тижня з Віталієм Мілевичем, а з наступного тижня про головні події розповідатиме мій колега Руслан Дроздов. Я бажаю вам гарного настрою, родинного затишку та здоров'я. Побачимося на першому міському.